pussy out of here. Yeah, yeah. I'm in this bitch, I'm back. I hit the club on the hub, he can come with the racks. Ви мене спитаєте, чому я голий? А тому що ми продовжуємо слухати Клоникса. Всім васап, сьогодні у нас друга частина. Медів Ultimate Victim. Другу частину. Реакти дуже довго виходять. Я його записував ще у п'ятницю. Він вийшов. Коли він вийшов? Я хуй знає, коли він вийде. Вийшов, він ще не вийшов, коли я записую відео. Ну що, поїхали далі слухати. У нас трек Scam Princess. Знову цей Клонекс. Я твій кринч, бані, я тебе люблю. Та для ворогів буду вовком, зловлять кулю. Ти ж мене не віддаш нікому і нагодуєш. Просто не сьогодні йде. Моя принцеса скам, ти викрала ціле серце. Неземна краса всередині тебе у серце. Воно вкрите льодом, коли кульому замерзне. Величезна біль, я відчуваю це не вперше. Вся твоя любов завжди була просто скагемом. Я грав у цю роль, розуміючи, що мегамон. Скам, принцеса. Я забути хочу препарати. Та забуду хоч як тебе звати. Діри на моїй душі, я засився. Більше не повернусь ніколи там. Моя принцеса скам, ти викрала ціле серце. Неземна краса всередині тебе у серце. Воно вкрите льодом, коли величезна бір, я відчуваю це не перше. Вся твоя любов завжди була просто скагемом. Я грав у цю роль, розуміючи, що мегамон. Скам, принцеса. Скам, принцеса. Бля, непоганий трек. Всередині, звісно, піздець, коли він таким голосом. Таким от голосом. Ну, але, ну, приспів такий, вроді, хітовий. Ну, може щось з цього треку вийти. Ну, коротше, ясно. Непоганий трек. Переходимо далі. Хапаю з нею. Клонекси. Holiday Ho. Очі мої червоні, як круто. Хапаю з нею, вона хоче сексу, а я не знаю. Знаю, то що хапаю з нею, вона хоче сексу, а я не знаю. Знаю, то що хапаю з нею, вона хоче сексу, а я не знаю. Знаю, то що хапаю з нею, вона хоче сексу, а я не знаю. Я за ролю собі лайно, вона дає топ, я на болі. Хапаю з нею, вона хоче сексу, а я не знаю, знаю то, що
це був класний трек. Фіт якісний у цього співача, цих, чи хто це, я не їбу. А, це дівчинка. Прикольно, для хайперпоп слухачів це підійде. Я думаю, ніхуя, зацініть мою прическу, чи як вам? Трек далі. Верка Сердючка з Інда Блеком. Поїхали. Отакої, знову цей клонекс. Блять. Дрібчик мокрий ніби стяк. Стоп, що? На мені плещуть трансучка. Я Верка Сердючка. Це Верка Сердючка. А вже твіли ти ти бучка. Плещуть трансучка. Я Верка Сердючка. Ти виконуй свій план, ось ти наче внучка. На мене ближче сльози, я Верка Сердючка. Ти виконуй свій план, звалив від мене тече внучка. На мене ближче сльози, сучка, я Верка Сердючка. Ти виконуй свій план, звалив від мене тече внучка. На мені хойда, боря, знаю, що одна хойда. Це як промінь, чорна, знаю, що одна бомба. На мені зірка, наче я Сердючка. Дейл. Роблю це жорстко, покажи свої бритні штучки. На мені сучка, сучка і ще сучка. Міксуй живчик з кодеїном клонок, скажи їм, що це за дим. Дейл, і на Блек. На Блек класно залетів, на Блек класно залітаю. Ой, бать охуєнний трек, я його додаю точно. Як баба на базі, тобі треба клав. Фроу із барі, а у добрий дроп. І цей хуй просто хоче злисати мій сал. На тобі піни та всі слова кеп. На мені каже мною in the black. Гуляю чистини, baby, сирпоп. Там, де вони копають, під мене є пост. Радіть, сплю, оті ти балди бі. Лию весь, баклялю як бібі. Фейки кажуть, як кров свек до ті. Цілий світ знає моє алібі. На мені ближче страс. Сучка, я Верка Сердючка. Це прокатить узнай, ти що не знає, ти чи бучка. Мені ближче страс, сучка, я Верка Сердючка. Це прокатить узнай, а уші ти не знає, ти чи бучка. На мені ближче страс, я Верка Сердючка. Сучка, сучка, я Верка Сердючка. Тепер косай позвони, бо вшит від мене тече бочка. Дем, який це трек, як вони залітають. Підвів так до другого приспіву, Інда Блек так залетів красиво. Все воно так, на мені ближче зразу, сучка, я Верка Сердючка. Та, все воно так охуєнно зроблено. Охуєнно. Поїхали далі трек. Наркоман. Ха! Отакої, знову цей клон. Я не стримався і знову відповів цих грязні суч. Дуба велика як фортеця, бо вона доставлена злуть. Я не стримався і знову намочив їх своїм внуком. І тепер нова пошта возить прямо додому мені грудь. Я не знаю, як цього позбутися. Наркоман, мама сова ірритація. Я не знаю, як цього позбутися. Наркоман, мама сова ірритація. Бабаю квачений у гірок і сьогодні у моєму капі хорів. Забираю весь цей кеш, якби я був в тебе, то я був би в ньому сидів. Квалякі ті зіми, то не жили. Тіба венчерний відток і бавлінг. Базарю цю хуйню на біті, селюки не розуміють мій словний бекрінг. Де то даю цю трим, де то називаю саме без нас, вони мене боять. Бо при собі я сюди маю ці бали, як і ти, це мої яйць. Я не стримався і знову відповів цих грязні суч. Дуба велика як фортеця, бо вона доставлена злуть. Я не стримався і знову намочив їх своїм внуком. І тепер нова пошта возить прямо додому мені групіс. Я не знаю, як цього позбутися. Наркоман, мама сорітація. Я не знаю, як цього позбутися. Наркоман, мама сорітація. Мене на пігало. Я не бачу, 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 я не бачу
Чай зі мною, гам. Я не стримався і знову відповідь іграв зі суч. Дуба велика, як фонтеця, бо вона доставлю до суч. Я не стримався і знову намочу від своєму. Тепер нова поста возить прямо додому, мені грудь. Я не знаю, як цього позбутися. Наркоман, мама сорі, та це я. Я не знаю, як цього позбутися. Наркоман, мама сорі, та це я. Бля, охуєнний саунд-дизайн у нього. Прикольно звучить. Я цей трек теж додаю. От друга частина, поки що два треки послухали, але вони вже такі більш енергійні, ніж перша частина альбому, яку ми слухали. На каналі Mars Music там буде ссилочка знизу на цей відос, там перший, мабуть. Поїхали далі, трек Тархун, 26-й трек. Беру бібере, мінцюка, бере тюрбане, клечу її хабибці. Ніби ці віди, я бачу картинки, у моєму царському капі забіть. Я був би не проти, щоб мене зазала і лупила проти комела хаді. Надриваю голос, але мені добре виглядає, так наче я мазохіст. Ау, я закидаю ті малі тархун. Ролі ті хати, клич мене пердун. Носі білі всі чайські, а я не кун. І мій тапці джонглі, ти кричу. Ау, я закидаю ті малі тархун. Ролі ті хати, клич мене пердун. Носі білі всі чайські, а я не кун. І мій тапці джонглі, ти кричу. Мене не потрібно ні з ким вагатися, сам собі, бо це сам собі повелить. Моє діво бараки ціпають і лутару, все що мені зараз треба, це лише велить. Я хочу відкрити свою царку, де буду давати людям на причасті чистий лінч. Трахаю телефон і говорю, що я вистрілу болею, що не бій жодного разу не кінч. Nuclear bomb. Ну прикольно, прикольно, знаєте, прикольно. Я цей трек, мабуть, теж добавлю. Підбуль ми не будемо слухати, тому що він вже виходив. І сідниця її теж. Артефакти кохання. Наступний трек 29-й. Hello. Та блядь. Ууу, який біточок. Усі ці дощі, вони великовують мої рани. І це ніби дрібчик, сльоза, чорти бати кукає, знову повірлюють. Надаюся не встань, на мені армор, через діри я зачіпчок. Це артефакти кохань, на мені ці артефакти кохань. Знову полюблю леді стазе, може я сам для себе стопу карань. Це артефакти кохань, на мені ці артефакти кохань. Знову полюблю леді стазе, може я сам для себе стопу карань. Посеред лісів сплять давно мої тіла. Ви самі
цього треку такий вайб сумний, прям вообще. Блін, ну прикольно. Ну можна було не так кричати на цьому біці, звісно, можна було так, типу. Усі ці дощі, вони виліковують мої рани. Ну от Клонекс він постійно так оре якось. Далі трек. Ліліт, Клонекс і Голубенко. Отакої, знову це Клонекс. Єй, Ліліт, Ліліт, танцюй мої голубі гол. Для себе бренді і холодна кол. І мені не допомагає навіть колерон. Та вони бачили, вони більше не колерон. Йо-ро. Кожен не скажу собі, що ви хочу на бінс. Все ти хочеш плакати зі мною за ту річ. Вибачте, чи я не оправдовую капризі. Я трахав всі окуляри, поки ви змінювали призм. Ліліт, дочекайся мене, я прийду. З собою принесу веслу, заберу тілі. Навіть в кринті, і вони білі. Гайме тебе не. Раз навколо і ці всі суки актор. Всім потрібен лист, яка ж мені у бісі пор. Зрада не дивує більше, я тепер готов. Екі-воки давно дали зрозуміти хто. Брайлом гличу, ніби на те слово ман. Брайда більше вірю, давно дав одразу вар. Забрізьовую те, чи знаю сам цього і пін. Але зараз крихітко показуйся, що міш. Лілі, десь уже завяли ми лілі. Бачу суму твоїх очах. Поясни, що роблю не так. Ти причина мого мінору пісня. Тяжко говорить, та зі мною. Спока ти зітри, всі мої думки. Тепер пишу MP3. Like I got just friends, yeah. Знаю, що за мною не помічаю в цьому сенс. Ніч це саме обман. Я читаю все по твоїм губам, знайду тебе серед цих зірок. Небо яскравіше, коли дивимося двох, yeah. Багато помилок, та на шляху до тебе відкрию кожен замок. Бля, охеренно, охеренно Голубенко злітає. У нього такий голос приємний, бля. Ну Голубенко роз'єбує на цьому біті. Ну тут більше він підходить, аніж Клонекс. Не збирайся, прошу, завтра йду. Принесу весну, чекайся. Не збирайся, прошу, завтра йду. Принесу весну. Ліліт, дочекайся мене, я прийду. З собою принесу весну, заберу тілі. Навіть в кринті, і вони білі. Гайме тебе не. Ліліт, дочекайся мене, я прийду. З собою принесу весну, заберу тілі. Навіть в кринті, і вони білі. Гайме тебе не. Ну прикольний трек, прикольний трек. Я його додавати не буду, але прикольно, прикольно, прикольно. Далі трек Chanel and Dior, бро. Chanel, Dior, Dior. Не дивиться на мене нікого. Італія год, ми в цьому лимбо. Тему мучу, я хоч літа. Ой, суп, Chanel, Dior, Dior. Не дивиться на мене нікого. На цих людей ми будемо двох. Ей, ти така одна на нія. Цікаво, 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 цікаво. Ну, тричок для клубів, для кальянних. Ну, мені ніяк. Мені ніяк. Таке собі. Не те, що я жду на цьому альбомі. Тому йдемо далі. Куеріда. Куеріда. Чи як це? Я не їбу, як це. О! Я не знаю, як тобі сказати. А, це вже було. Куеріда мене приваблює твій запах. Знову наша осінь, і надіюсь, це правда. Що навіть від вітру не впаде. Я не знаю, як тобі сказати. Це вже було? Це вже виходило? А, так, да, це вже виходило. Ідемо далі. PS1. У такої, знову цей Клонекс. PS1, і це мілін у казан. Тебе хоче лікувати, як Андрія Дінкатон. PS1, і це мілін у казан.
Что, блядь, як це зв'язано? Ще один експеримент на альбомі. Звучить незвичайно. В принципі, такі експерименти вже були, тому... Поїхали далі. Далі трек Чупакабра. You win. По-перше, це хто, блядь, на другому куплеті? По-друге, ну трек що це, ну хуйня якась. А по-друге, ну трек якась хуйня. Лахава Енджел. Лахава Енджел. Ну коротше, це якась дівчина. Ну коротше, похуй. Поїхали далі. Далі трек Ансуансанярьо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 
Я не знаю. Пиздец. Слышь, на корейскому. Еще стрельбався с тобой. Может, це приворот, может, и любов. Я не знаю, еще стрельбався с тобой. Может, само гипноз, может, просто сон. Он шен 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 шен. Может, шен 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 шен. Может, шен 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 шен. Может, шен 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 шен. Может, шен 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 шен. Как пилили. Пичелин, пичелин, пичелин. Пичелин, Джон Чайна. Пичелин, Джон Чайна. На-на-на-на-на-на. Шаш, бош, шпеш, шпеш, шпеш. Шпеш, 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 шпеш. Шпеш, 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 шпеш. Шпеш, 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 шпеш. Шпеш, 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 шпеш. Шпеш, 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 шпеш. Короче, я не могу це слухати, далі поїхали. О! Ло! Міче, бік попросив зупи, йому вже погано, бо я сіпаю як дурі. Мамо, капіть, це зарплата, тебе й твого тата. На мені повага, курва, ти прийшла до плага. Я пишу цей перпек і працюю з баку вага. Мої білі соби, я розпилюю цю шмагу. Legalize nuclear bombs. Їду на бла... This is a certified hood question. Мені б я вас тру, мене ступить на міксу. Ще бензин та іскру, хо, ти бойчу. Вона візалась мій слуп, вона ступить і піду. Стану голину, всі питання зразу відпадуть. Я сіпаю так багато, я маю хардвочки. Прозойду, вони це називають плаквоз. Тип до має бід на дріпі, но на ньому шмата капсу. Мене є повага і питання, тіп ти хто? Мамо, капі, вся зарплата, тебе і твого тата. Мені повага, курва, ти прийшла до плага. Я пишу цей перпек і працюю з баку вага. Мої білі соби, я розпилюю цю швагу. Їду на блок, на світоварний, наче глоу. Зі мною плав, я зараз цей біт, ніби він плав. Кажуть, що як голд, я люблю грати молотко. Фа-фа-фа, мене шмаки лє, ролі-ролі бха. Да, я не знаю, що це таке, ну це піздець якийсь. Ні, ну... Мене кидай мені в пусту.
Прикольно звучить. Цього я чекав. І, блядь, сьогодні? Блядь, серйозно? Зараз понеділок? Genius досі не заповнили. Ви ще їбанути? Я знаю, що білі дуже не люблять мене, до них це то справжнє. У мене є ця влада, і на мені скачих вийдете не влад. Тільки Ріко Венс, не на тіме сина, бо у мені бен. Шарі, я на харизміці, мій фінес. Діти віруються, залишай там без. Ця маленька членогідка, хочу лише мій папі. Джосіка покраще. Ця маленька членогідка, сіпа є так, ніби дочка їде. На мене мале, членогід, хочу лише мій папі кіс. Ця мале, членогід, сіпа є так, ніби дочка їде. У моєму тазі купромі десь інші дібнері виперепила і набедила. На другий день вона написала, що це було пізда, то і запитала сюрприз. Во, трек. Гарний трек, гарний трек. Останній трек, бро. Мала бухайка. Поїхали? Телегрейвом, де я? I roll it, know that I'm blessed. Just go all in a deep way, suka say ho, all in the hole of na. Я пишу її тільки тоді, коли мені сумно, а ви знати цані. І горі лоплу, а у мені пізда. Мала бухай, легче його мала бухай. Сука піняла мій хуй, тепер він вейка стей. Мала бухай, легче його мала бухай. Сука піняла мій хуй, тепер він вейка стей. Бича филай сіник, слярва кличе мене чато хіп. Трахаюся гучно, співчувай, якщо я твій сусід. Куриця лайною, тонір каже мені похуті. Фреш пусіні не зани, це мій базовий обід. А чого виходить так, що з 5 телегреймом це найкращі треки з альбому?